мої люди, яка у вас провінція? Ах, яка ще провінція? Ой, яка ще темрява! Про якусь українську мову балакають. І справді говорять якоюсь чудернацькою мовою. Боже, у нас у Курську нічого подібного. Нічого подібного. Скажіть, будь ласка, у вас і партійці балакають цією мовою? Так. Ага. Балакають так, що вже мене люди перестали розуміти. Мене. Дядько. Українця з діда-прадіда. Українця з діда-прадіда. Так. І партійці, і комсомольці. Не розумію. Не розумію. Тоді у вас якась друга партія, так? О, Боже мій! Боже мій! У нас у Курську нічого подібного. Нічого подібного. Всі говорять руською мовою. Прекрасною московською мовою. Жаль тільки, що нам трошки євреї попсували, що їм тепер дозволено в Курську жити. Та не про це, мої милі, я взялася вам сказати. Не про це. Вся ця ваша українізація, все це туман. Чорний туман. І все оце минеться. Я вірю, що все оце минеться. І застанеться єдиная, неділімая. Що? Що? СР! СР! А якби ви знали, якою огидною мовою ваші українці говорять на сцені? Жах, жах. До речі, невже по-українському акушерка-пупорізка? Невже по-вашому адвокат-брехунець? А на лампу ви кажете лямпа? А на стульці? А по-вашому, по-онному, вище поіменованому? Не по безвозмезно у французів благоприобретенному, а по істинно по-російському. Як буде акушерка? А? По-нашому повитуха. А по-вашому як? Акушерка. Нічого подібного. Акушерка – слово французьке. Адвокат – латинське. Лямпа – німецьке. По-нашому білет – квиток. А по-вашому як? Білет. Адзузький. Білет. Слово французьке. Думаєте, комод, ваше слово? Гардина. Кооператив. Або вагон. Матерія. Думаєте, ваше слово? Овальний. Роза. Або машина. Навіть гармоніка. І то не ваше слово. Шовінізм. Нехай. Нехай шовінізм. Проте і це не ваше слово. Половина слів у вас позичена. А коли на те пішло, то по-вашому, по вище згаданому, через позаяк додатково перерепаному, як буде комод? Одіжний. Нічого подібного. По-нашому комод так і буде. Комод. А кооператив? Вагон? Підождіть. Підождіть. Я зараз придумаю. Кооператив. Ага. Так і ви крали. Хоч і крали, та не ховались. Украли у німців лямпу, кажемо, лямпа. А ви її перекрутили вже на лампу. Лампа! А ми хоч крали, так переробляли. Украли у німців штуль, зробили з нього стул. А вам ліньки було й переробити. Украли у німців лампу, так всім видно, що крадена. Лямпа! Ви і в нас немало крали. Ви у нас! Ви! Ви у нас! Ви! Крали! Ви, може, і крали. Та ми тепер не крадемо один в одного. Свої слова робимо. Там Октябрь, у нас Жовтень. Там Совєти, у нас Ради. Правда, Ваню? Капітальний факт.